Друзі, покажіть мені того, хто не любить їсти м'ясо. А якщо це справжня домашня курятина, вирощена на кукурудзі і пшениці, я взагалі не розумію, як від неї можна відмовитись. А якщо її приготувати зі смачним, кисло-солодким апельсиновим соусом, виходить просто незвичайна страва. Багато не розмовляємо, починаємо готувати. З курятини в мене дві частини півдня. Такі великі гарні частинки – це ляшка і бедро. Цього мені цілком достатньо, щоб приготувати на одній сковорідці. Як бачите, м'ясо натуральне, не таке, як куплене в магазині. Така фабрична курятина є. Коли починаєш жарити, а вона просто випаровується, залишається шкірка. Тут справжня натуральна шкірка. Така курятинка виходить набагато смачніша. Готувати, правда, її потрібно довше, але це справжнє натуральне м'ясо зі справжнім смаком. Аромат відрізняється, смак відрізняється і текстура, звичайно, трошки твердіша, чим водяниста курятинка, куплена в магазині, вирощена на фабриці. Це справжнє натуральне м'ясо. Далі нам потрібно ці частинки розділити на два шматки. Я відрізаю ось ляшечку від бедра. Роблю надріз, кістку надламую. Бачимо, як важко ламається кістка. На такі дві частини. І так само я роблю з іншим шматком. Далі я беру вилочку, це не обов'язкова процедура, але я вилкою роблю так декілька дирочок по шкірі, щоб краще розійшлася сіль і перець. Багато не потрібно робити, так, декілька проколів. Це дуже простий рецепт приготування курятини. М'ясо я окремо не мариную. Після того, як я його нарізав, його треба просто поселити і поперчити. Солі і перцю не жаліємо, солі в крайньому разі не жаліємо. Отак гарненько це потрібно посолити з однієї і з іншої сторони. Отак перевертаємо і посолимо. А чорний перець я ставлю тільки з однієї сторони. Ось так, цього буде цілком достатньо. Беремо нашу звичайну сковорідку, я буду жарити на нержавійці і відправляємо на вогонь, щоб вона розігрівалася. Жарити сьогодні я буду на звичайній соняшниковій олії, можна на оливковій, на оливковій це сильно по-багатому. Олії не жаліємо і наливаємо на сковорідку. Як бачите, олії я ставлю багатенько, щоб гарно покрило дно. Для домашньої курки олії треба ставити трохи більше, ніж зазвичай. Якщо у нас курятина домашня, то і жарити її потрібно в 1,5-2 рази довше, ніж звичайну фабричну курятину. Фабричну ми жаримо 40-50 хвилин, а домашню і 1,5 години. Щоб з'явилася така гарна золотиста скоринка. З обох сторін. В процесі перевертаємо, щоб не згоріла. Як бачимо, наша олія вже гарненько розігрілася, перевіряємо. Ох! Готово, можна відправляти наше м'ясо. Беремо топталку для пюрешики і трошки прижимаємо курочку, щоб вона взяла плоску форму. Отак нам потрібно її трохи потримати. І в такому положенні ми обжарюємо 3-5 хвилин на середньому вогні до легкої золотистої скоринки. Потім перевертаємо на іншу сторону і так само обжарюємо з іншої сторони. Далі нашу курочку перевертаємо на іншу сторону. Подивіться, як відрізняється домашня курочка, яка гарна золотиста скоринка. Не розлазиться, шкіра тримається повністю на ляшечки. Перевертаємо на іншу сторону і також обжарюємо до золотистої скоринки. Ви подивіться, яка в нас вийшла золотиста гарна скоринка, який звук. Після того, як м'ясо обжарилося з іншої сторони, знову ж ми перевертаємо, зменшуємо температуру. Якщо у вас шкала із 10, то залишаємо температуру на 3, на такому слабкому вогні. Накриваємо кришкою. Після того, як накрили кришкою, тушимо на протязі 1 години. В кого як, в кого сковорідка більше гріє, плита гріє більше. Треба подивлятися, щоб м'ясо не згоріло і перевертаємо кожні 10 хвилин. Далі не витрачаємо часу. Беремо залишки цвітної капусти і одну очищену цибулину, таку середню. Цвітна капуста в мене десь приблизно 200-300 грамів. Це залишки цвітної капусти, яку я купив по 140 гривень. Її ставити не обов'язково, але з цвітною капустою виходить смачніше. І цвітну капусту потрібно нам порізати на суцвіття. Але суцвіття невеличкі, геть маленькі. Ми цвітну капусту не будемо довго тушити. Ми її будемо обжарювати там приблизно 5-7 хвилинок, тому її потрібно розділити на суцвіття невеличкі. Якщо готувати просто м'ясо без цибулі, без цвітної капусти, виходить якось прісновато, а з овочами розкривається повний смак. А коли цвітна капуста візьме в себе апельсиновий соус, такий кисло-солодкий, цвітна капуста буде ще смачніша.
Цибулину я перерізаю наполовину і нарізаю пір'ям. В українській мові звучить якось не дуже гарно пір'ям, в російській піром нам якось привичніше і зрозуміліше. Можна півкільцями. І ось так трохи переминаємо і відправляємо до цвітної капусти. Цвітну капусту і цибулю я буду жарити на одній сковорідці разом із м'ясом. Щоб не пачкати іншу сковорідку, правильніше було б, мабуть, обжарити це все окремо, а потім з'єднати. Але я так не люблю. Правильного варіанту тут немає. Дивіться, як вам зручніше. Я обжарюю разом із м'ясом. Так цвітна капуста пробирається жирком, який виходить з м'яса, можна сказати, бульйончиком. І так смак мені більше подобається. Беремо 3-4 зубчика чесника, отакий звичайний радянський прес за рубль 80, і видавлюємо в тарілку чесник. Також сюди в тарілку додаємо соняшникову олію, 2 столові ложки. Раз і 2. Соєвий соус додаємо 2 столові ложки. Сіль не додаємо, сіль заміняє соєвий соус. 1 апельсин, перерізаємо його на половину і видавлюємо сік із половини апельсина. Прокрутили. Соку половини апельсина хватає на одну сковорідку м'яса. Також в цей соус можна додати трішки цедру, так, для аромату. Ось так достатньо. Соус перемішали і залишилось його додати, як м'ясо буде готове. Подивимося до нашого м'яса. М'ясо вже гарно обжарилося. Можна додавати наші овочі, цвітну капусту і цибулю. Отак зверху гарненько висипаємо. І протушимо разом з овочами 5 хвилин. Овочі рівномірно перемішуємо на протязі всього цього часу, щоб вони рівномірно протушилися і набралися смаку м'яса. Минуло 5 хвилин, наша капуста з цибулею вже протушилася. Давайте попробуємо капусту. Капуста вже готова, хрустка. Можна додати наш соус. Якщо ви любите, щоб капуста була геть яка м'яка-м'яка, то її можна додатково проварити декілька хвилин. Але я не проварюю, я зразу її тушу на сковорідці, виходить така хрустка, мені подобається так більше. Беремо наш соус, ще раз помішали, поливаємо поверху нашого м'яса. Ось так поливаємо по всьому. Більше старайтесь, щоб попало соусу саме на м'ясо, а овочі візьмуть кисло-солодкий смак уже в процесі перемішування. І потрібно випарувати лишню вологу. Потрібно протушити на такому малесенькому вогні. Накриваємо кришечкою і даємо, щоб наше м'ясо протушилося в соусі ще 2 хвилинки. Якраз піде лишня волога і соус наш карамелізується. В результаті в мене вийшла ось така смачна курочка в кисло-солодкому соусі, апельсиновому кисло-солодкому соусі. Готується не швидко, але виходить дуже смачно. Якщо вам сподобався рецепт приготування курки в такому кисло-солодкому соусі апельсиновому, обов'язково попробуйте і ви не пошкодуєте. Пишіть коментарі, задавайте питання, я обов'язково на них відповідаю. До зустрічі в наступних відео. Всім смачного, пока-пока.